Президента України. Про явку на виборчі дільниці та кількість порушень у прес-центрі відкритого розповість Денис Давидов, довготривалий спостерігач громадської мережі «Опора» у Дніпропетровській області. Вітаю, пане Денис. Доброго вечора. Тож, розкажіть, будь ласка, яка кількість жителів Дніпропетровської області сьогодні проголосувала? По-перше, мені хотілося б привітати глядачів вашого каналу і всіх українців з тим, що вибори відбулися. Про це можна вже впевнено стверджувати. Тепер головне, щоб дільничні комісії, перед якими стоїть складне завдання, порахувати голоси виборців, впоралися з цим завданням відповідно до закону. У них є всі необхідні посібники, навчальні матеріали, блок-схеми, як проводити підрахунок голосів. І ми хочемо, щоб цей процес відбувався згідно з законом. Що стосується вашого питання про явку виборців, Центральна виборча комісія ще продовжує робити підрахунок і збирати інформацію, скільки людей віддали свої голоси за кандидатів президента України. Станом на цей час ми можемо сказати, що в 27-му виборчому окрузі явка склала близько 68% і декілька сотих. В 24-му окрузі міста Дніпра також явка близько 68%. По Дніпропетровській області станом на 20-ту годину відомо, що явка трохи менше цих цифр, вона складає близько 63%, але це ще не повні дані, ще не оброблені дані з декількох округів Дніпропетровської області. Якщо говорити про паралельний підрахунок голосів, який проводить громадянська мережа «Опора», то явка на 16-ту годину, за даними нашого паралельного підрахунку голосів, склала близько 49%. Ну, а щодо порушень, які порушення були найпоширенішими, і скільки їх взагалі зафіксовано? Так, наша організація, громадянська мережа «Опора», проводить паралельний підрахунок голосів. Це означає, що наші спостерігачі представлені репрезентативно на дільницях у масштабах всієї України, не на 100% дільниць, але дільниці, на яких ми присутні, репрезентативно відображають всю територію України. Ми проводили процес спостереження не лише в день голосування, а і протягом 3 місяців виборчої кампанії. Ті порушення, які зафіксували наші спостерігачі, вони є поодинокими фактами, але можуть свідчити про використання певних систематичних дій. Але наразі говорити про якусь систему, про якусь велику кількість порушень, які б серйозно вплинули на волевиявлення виборців, немає можливості. Єдине, що слід зауважити і окремо на цьому наголосити, ще триває підрахунок голосів виборців. Це дуже непростий процес, тому що члени комісії працюють довгий час. Вони не просто з 7 години ранку на ногах. У них була напружена субота, у них були напружені п'ятниця, четвер. І вони втомлені. І сьогодні їм ще доводиться рахувати голоси виборців. Великі бюлетені, багато кандидатів. А крім того, їм ще доведеться вести ці протоколи, бюлетені в окружній комісії. І ми сподіваємося, що всі ці процеси відбудуться у відведений законом термін і в законних рамках. Що стосується порушень, які фіксували наші спостерігачі? На деяких дільницях, де ми були присутні, були випадки намагання винести бюлетені з дільниць. Ці випадки закінчилися невдачею, тобто не можна сказати, що виборці виносили бюлетені, але виборці намагалися винести бюлетені, їх зупиняли спостерігачі, члени комісій, і можливі фальсифікації вдалося припинити. Другий тип порушень, про які можна говорити, це фотографування бюлетенів або намагання їх сфотографувати. Наші спостерігачі інших кандидатів, які були присутні на дільницях, де є наші спостерігачі, фіксували спроби, тобто були підстави говорити про те, що виборець намагався сфотографувати бюлетень. Далі з цим виборцем працювала поліція, і вже у поліції краще спитати, чим закінчилися оці от випадки.
Одне з таких серйозних порушень відбулося на дільниці 121-429, де комісія, члени комісії, які видають бюлетені, вони просто видали одному виборцю два бюлетені, що суворо заборонено законом, за це передбачена відповідальність згідно з Кримінальним кодексом України. В чому відбулася ситуація? Прийшла жінка, в якої донька перебуває в Польщі. І ця жінка мала довіреність від своєї доньки, і голова комісії, члени комісії вирішили, що ця довіреність надає право отримати бюлетень за доньку проголосувати, за доньку вкинути бюлетень в скриньку, але це є порушенням згідно з законом України. Закон України передбачає лише особисте голосування виборця, і неможливо передавати своє право проголосувати іншій особі. Я хотів би звернути увагу глядачів вашого каналу на те, що до другого туру прийміть це до уваги. Не створюйте, будь ласка, проблем ні собі, ні членам комісії. В Україні голосування лише особисте. Ми не можемо передовіряти право голосу іншим особам. Також на дільниці 121-383 спостерігач громадянської мережі «Опора» фіксував паралельні списки виборців, тобто аркуші розміром А4, на яких були зазначені прізвища, ім'я, по батькові виборців, і була їх номери телефонів, і була людина, яка відзначала в цьому списку час, коли людина проголосувала. Це не є порушенням закону згідно з законом України про вибори президента, але може свідчити про намагання контролювати волевиявлення виборців. Також така інформація про те, що є люди з подібними списками, до нас надходила з інших дільниць. Також я можу сказати, що, наприклад, в Кривому Розі, ну це з таких кумедних випадків, на дільниці 121-739, якщо я не помиляюся, Кривий Ріг, дільниця відкривалася з певним запізненням, виборці вирішили не чекати, коли вона нарешті відкриється, і десь о 8 годині, там 20 хвилин, просто зламали замки на дверях і зайшли в цю дільницю. Ну, тобто таке у нас теж було. Ми, крім тієї спроби, навіть не спроби, а того випадку, коли видали бюлетені іншій людині, ми також фіксували намагання видати бюлетені без паспортів. Є величезна кількість процедурних порушень. Це стосується, наприклад, закон України чітко передбачає, що передвиборні програми кандидатів мають розміщуватися в алфавітному порядку. І це має сенс, тому що можна так розмістити кандидатів, що це вплине на волевиявлення виборців. Ну, наприклад, першим помістити кандидата, який найбільше подобається голові комісії, а далі всі там інші десь в куточку. На жаль, в умовах комісії в приміщеннях, де вони розташовувались, не завжди можна було це зробити відповідно до закону, і не завжди у виборців була змога. Ми маємо дуже велику кількість кандидатів, і не завжди у виборців була можливість зручно, докладно, близько ознайомитися з програмами кандидатів. Можна відзначити те, що на цих виборах дуже низька кваліфікація членів виборчих комісій. Кандидатів багато, попит на членів комісії великий, відбувалися величезні зміни, причому до останнього дня кандидати вносили подання про зміни членів дільничних комісій. Багато з них не мають досвіду, і це, звісно, впливає на виборчий процес. Дякую велике. Можливо, у колег є запитання. Будь ласка. Чи знаєте ви щось про підкуп виборців на Тополі-1? Там, наскільки я знаю, ваш спостерігач бачив цю ситуацію, коли виборець прийшов до дільниці та повідомив про підкуп виборців поза дільницю. Що ви знаєте про це? Яка є інформація? Мені, на жаль, про цей випадок нічого не відомо, тому що я весь день перебував в мобільній групі. Ми їздили по різних дільницях і дивилися, яка ситуація по місту. На жаль, про цей випадок я не можу вам повідомити, але можу запитати
запевнити, що вся інформація про зафіксовані порушення є на сайті нашої організації «Громадянська мережа опора». І також ми результати нашого паралельного підрахунку, який включатиме інформацію про порушення зафіксованими спостерігачами в день голосування, в ніч підрахунку, оприлюднимо вранці 1 квітня. І ви ще казали про жінку, які надали два бюлетені, так? Хто їй дав ці бюлетені? Розкажіть, будь ласка, коли було виявлено це право порушення? Так, по цьому факту ми написали заяву, звернулися з заявою до відділення поліції Новокодацького району. Цю заяву у нас прийняли, пообіцяли внести її в єдиний реєстр держрозслідувань і... не держрозслідувань, в ЄРДР попросту, і поліція буде займатися цим, вона буде з'ясовувати всі обставини людей, причетних до цього. З того, що ми знаємо, що голова комісії в розмові з поліцією назвав членів комісії, які видавали бюлетені цій особі, але він в розмові з поліцією сказав, що це він дозволив видати бюлетень. Але відповідальність, звісно, ну це встановить, звісно, поліція, суд, якщо він відбудеться, але відповідальність згідно з Кримінальним кодексом України полягає на особі, яка безпосередньо надавала бюлетень виборцям. Тобто жінка встигла проголосувати? Да, вона вкинула, все в неї відбулося. І головне, що комісія, що найбільш прикре у всій цій ситуації, комісія не вбачає в цьому порушення. Вона вважає, що вона все зробила правильно, бо людина, ну їй же не треба їхати сюди, ну от вона написала довіреність, і довіреність там була і з печаткою, і зі всім, що потрібно, ну значить можна. Так от у нас ставляться виборчі комісії, не всі, але ставляться виборчі комісії до закону, трактують його як хочуть. Ще запитання. А якщо запитань немає, то в мене лишається одне. Скажіть, будь ласка, враховуючи досвід першого туру, на які моменти потрібно особливо звернути увагу під час підготовки до другого? Мені б хотілося відзначити, що перший тур пройшов спокійно і не було тих негативних моментів, які ми спостерігали декілька виборів поспіль минулих виборів. Мені хотілося б відзначити дуже фахову і професійну роботу поліції, яка фіксувала порушення, яка максимально оперативно реагувала на повідомлення про порушення. І на цих виборах протягом всієї кампанії поліція працювала набагато краще, ніж попередні роки. І, звісно, межі досконалення немає, є що вдосконалювати, але якщо така тенденція в покращенні взаємодії поліції, спостерігачів, членів комісії, інших правоохоронних органів буде продовжуватися, то наш виборчий процес буде спокійнішим, демократичнішим і кращим. Ну, а на які моменти потрібно особливо звернути увагу, які недоліки були і що потрібно виправити? Так, на другий тур, якщо він буде, ми ще не знаємо результатів голосування, будуть по-новому формуватися і окружні комісії, і дільничні комісії, і... Мені хотілося б, щоб кандидати відповідальніше поставилися до кандидатур, які вони подають. Менше проводили заміни, з самого початку ставили тих людей, які наприкінці другого туру, якщо він відбудеться, будуть брати участь в роботі комісії. І самих членів комісії я би закликав не іти на поводу якихось осіб, які їм щось радять, кажуть, так буде швидше, так буде простіше, так буде правильніше, а керуватися безпосередньо законом. Це от дуже важливо. Закон виписаний не дуже просто, його не дуже просто зрозуміти, але якщо керуватися законом, то все буде добре. Ще таке запитання. Сьогодні у нас було багато спікерів у цій студії. Прозвучало, що молодь не досить обізнана щодо процедури голосування. Що ви думаєте з цього приводу? Наскільки взагалі у нас населення обізнане і знайоме з виборчим законодавством? Я можу говорити про діяльність нашої організації. Ми приділили чимало зусиль для інформування виборців про їх права, про те, як проголосувати правильно, що не треба робити в день голосування, щоб не потрапити за грати. Мені здається, що
молодь на цих виборах була достатньо активною, і це свідчить про демократизацію України, про те, що демократія в Україні зростає, молодь не є пасивною, молодь хоче проявляти свій голос. Ну і розкажіть, будь ласка, про ваші подальші кроки, вашу діяльність завтра, післязавтра, наступні 3 тижні. Так, у нас продовжується діяльність, як ви сказали. У нас попереду ще, як у членів комісії, важка ніч підрахунку. Наші спостерігачі залишаються на дільницях під час підрахунку. Вони отримуватимуть копії протоколів про підрахунок голосів виборців. Ми спостерігатимемо також на окружних виборчих комісіях процес прийому документації. І ну, як показує практика, завжди виникають якісь проблеми в цьому процесі. Будемо дивитися, наскільки оперативно окружні комісії зможуть вирішувати ці проблеми, допомагати там, де дійсно потрібна консультація, допомога виборчим комісіям. І я дуже сподіваюся, що такий спокійний день, як був сьогодні, такою спокійною ж буде і ніч, без якихось ексцесів, без нападів на дільниці і без інших негативних моментів, які можуть відбутися, але ми хочемо, щоб відбулося все спокійно. Дякую вам велике за те, що завітали до нас на відкритий, за корисну та важливу інформацію. Телеглядачам вдячна за те, що лишалися з нами в ефірі, і бажаю вам гарного вечора. В студії працювала Олена Андрющенко. До побачення, до наступних включень.